Всім привіт! Презентую вам лот. Це капронові шкарпетки жіночі бренду C&D. Ось так вони виглядають. У лоті будуть присутні 20 день, також 40 день, 60 день, ось такі кольорові. І теж присутні 70 день. Розміри від 36 по 42. Всього в лоті буде 33 одиниці, вартість лоту 610 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 18 гривень. Цей лот ви можете вже замовити у наших менеджерів. Всім дякую!